Бесарабський протест. На Одещині збунтувалися виноградарі. Вони перекрили міжнародну трасу. Чого вимагають, з'ясував Андрій Анастасов. Півтори сотні працівників виноградарських підприємств Одещини перекрили дорогу біля Болграду. Сюди ж привезли тонни винограду, зібраного на полях регіону. Частину показово висипали на трасу. За словами людей, їхній врожай нікому не потрібний. Місцеві елеватори вщент заповнені вином, а все через відсутність ринків збуту. От цю зиму працюємо, а літом нікуди її діти. Нікуди діти, забираємо, мути, нікуди її реалізувати. Закрили границю, закрили все, куди нам її діти, пускай нам скажуть. Росія, як відомо, вже давно закрила свої ринки для українських вин та виноматеріалів. Європа, своєю чергою, теж не дуже радіє нашим виробникам. У нас вже попытки були на німецький ринок зайти туди. Вони обложили нас НДС і пошліна. 30% пошліну треба платити, 20% НДС. Все, ми з ними не конкурентно способні. А от іноземні компанії, кажуть виробники, в Україні почуваються дуже комфортно. Для них і мита низькі, і торгівельні мережі відкриті. Тому жителі Одещини звернулися до керівництва країни з проханням навести лад у галузі, вжити заходів для підтримки місцевих аграріїв. Інакше, рано чи пізно, фермери змушені будуть просто вирубати виноградники. Як нам жити тоді? Де нам роботу шукати? Будемо ходити попрошайничати, шукати роботу. Рух на дорозі люди блокували майже годину. Кажуть, це попереджувальна акція. Якщо чиновники до них не дослухаються, поїдуть до Києва і свій виноград вивантажать біля Кабміну та Верховної Ради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.